Усім привіт! Мене звати Ярина. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні намалюємо такі літні наклейки. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Спочатку намалюємо фон. Інструмент прямокутник, розмір 2000 на 2000 пікселів, колір світло-рожевий. Вирівнюємо відносно монтажної області і одразу заблокуємо цей шар. Інструмент прямокутник, розмір 200 на 170. Колір темно-синій. Виділяємо нижні точки і заокруглюємо кути. Далі інструмент кривизна і оцю верхню лінію трошки вигинаємо догори. Тепер виділяємо верхні точки і заокруглюємо кути. Інструмент прямокутник, малюємо такий вузенький прямокутник, заокруглюємо кути, колір світліший. Тепер ефект, Warp, Arch. Ставимо значення десь 35, Object, Expand Appearance. І ось тут розміщуємо. Далі копіюємо цей елемент Ctrl-C, Ctrl-F. Трохи збільшуємо, змінюємо колір на блакитний. Відправляємо нижче, Ctrl-ліва квадратна дужка. Інструмент прямокутник. Малюємо ось тут прямокутник. Оці кути заокруглюємо. Верхній кут заокруглюємо. Трошки повертаємо. Виділяємо ці два елементи і в Pathfinder об'єднуємо. Ось цей кут заокруглюємо. Далі інструмент кривизна, ось тут трошки заокруглюємо. І відправляємо нижче, Ctrl-ліва квадратна дужка. Так, цю точку можна трошки підтягнути і заокруглити. Виділяємо, затискаючи Alt, перетягуємо в бік. Тепер виділяємо оці деталі, права кнопка миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі. Інструмент прямокутник, малюємо ось тут прямокутник. Далі Effect, Warp, Arch. По горизонталі ставимо значення десь 22. Object, Expand Appearance. І опускаємо трохи нижче, Ctrl-ліва квадратна дужка. Цей елемент трошки підсовуємо. Так, тепер оці деталі об'єднуємо в Pathfinder і відправляємо нижче, Ctrl-ліва квадратна дужка. Тепер виділяємо все разом і Ctrl-G. Інструмент текст натискаємо. Пишемо Sunny Days.
великими буквами. Розмір шрифта 80, колір жовтий і шрифт Бальзамік. Посилання на шрифт в описі під відео. Виділяємо, вирівнюємо, зробимо товстішим шрифт. Далі розбираємо його. Виділяємо разом з окулярами і групуємо. Далі копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, Object, Path, Offset Path, значення 30 ставимо і заокруглені кути. Далі об'єднуємо в Pathfinder, виділяємо і ще раз об'єднуємо. Далі колір білий і відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент прямокутник 370 на 460 пікселів, колір світло-блакитний. Заокруглюємо кути. Знову прямокутник. Розмір 280 на 80 пікселів. Верхні кути трошки заокруглюємо і вирівнюємо. Ось тут малюємо прямокутник, переводимо в обводку, товщину ставимо 40. І трошки рухаємо точки. Тепер оцей кут заокруглюємо і нижній також. Можна розібрати. Object Expand. Інструмент перо. Переводимо в обводку, колір білий. Малюємо тут лінію, затискаючи Shift. Товщину ставимо 2, заокруглені кінці. Можна і 4 поставити товщину. Далі виділяємо, затискаючи Alt, перетягуємо нижче, вирівнюємо. Можна трохи підняти стрілочками. І розбираємо Object Expand. Інструмент прямокутник. Колір світло-жовтий. Виділяємо разом з цією деталлю. Інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, обрізаємо зайве. Тепер оцю деталь виділяємо і трохи зменшуємо. Інструмент Ellipse, розмір 150 на 150 пікселів, колір темніший жовтий.
Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, зменшуємо, змінюємо колір на білий, далі інструмент зірка, 3 кути, колір світло-жовтий, зменшуємо, точку, яка зверху посередині, робимо заокругленою, трохи піднімаємо догори. І верхні кути заокруглюємо. Нижній також. Можна ще зменшити. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Повертаємо, затискаючи Shift. Опускаємо нижче. Групуємо ці два елементи. Інструмент поворот. Натискаємо Enter, ставимо 60 градусів. Копіювати. І Ctrl-D. Виділяємо і копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Інструмент прямокутник. Ось тут малюємо прямокутник. Копіюємо його Ctrl-C, Ctrl-F. Виділяємо цей прямокутник і ось цей круг білий. Pathfinder мінус верхній шар. Далі знову цей прямокутник і жовтий круг мінус верхній шар. Ці елементи переносимо вище, Ctrl права квадратна дужка. Тепер пряме виділення, нижні деталі видаляємо. Можна згрупувати цю деталь і верхню так само. І тепер розміщуємо ось тут. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Можна трохи зменшити. Цей елемент також копіюємо. Інструмент еліпс. Малюємо круг, затискаючи Shift. Переводимо в обводку, колір білий. Товщину ставимо 3. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Трохи зменшуємо. Інструмент прямокутник. Переводимо в заливку, колір рожевий. Трошки повертаємо. Тепер оці лінії переносимо вище. Ctrl права квадратна дужка. І ось цей лимон теж вище трубочки. Ctrl права квадратна дужка. Інструмент прямокутник. Колір сірий. Заокруглюємо кути.
І в Transparency вибираємо режим Overlay. Затискаючи Alt, перетягуємо вбік, трошки зменшуємо. Виділяємо все разом і групуємо. Інструмент Ellipse. Переводимо в обводку. Вибираємо інструмент Текст по контуру. Натискаємо на контур і пишемо Fresh and Fun. Ось тут є така рисочка, коли з'являється стрілочка, можна підтягнути в той бік, який підходить, який подобається. Змінюємо на блакитний колір і розбираємо текст Object Expand. Тепер виділяємо разом і групуємо. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Object, Path, Offset Path. Ті ж самі значення. Об'єднуємо в Pathfinder. Виділяємо, ще раз об'єднуємо. Змінюємо на білий колір. І тепер інструмент Shape Builder, затискаючи Shift, виділяємо разом і таким чином замальовуються прогалини. Відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка і можна згрупувати тепер. Інструмент прямокутник. Розмір 550 на 340. Колір блакитний. Кути трохи заокруглюємо. Ще один прямокутник малюємо. Колір світліший. Виділяємо обидва прямокутники. І інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, видаляємо зайве. Знову інструмент прямокутник, колір блакитний. Виділяємо ці прямокутники, відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Ось тут теж малюємо прямокутник. Трошки заокруглюємо кути. Колір темно-синій. І вирівнюємо відносно цього прямокутника. Інструмент Ellipse. Затискаючи Shift, малюємо круг, колір білий. І також вирівнюємо. Інструмент Ellipse. Розмір 280 на 280 пікселів. Вирівнюємо. Копіюємо цей круг, Ctrl-C, Ctrl-F, трохи зменшуємо. Колір такий світло-блакитний. Ще раз копіюємо і зменшуємо, і колір темно-синій. Інструмент Ellipse, малюємо тут маленький кружечок, колір білий і копіюємо його Ctrl-C, Ctrl-V, розміщуємо з цього боку.
інструмент прямокутник. Малюємо тут прямокутник, заокруглюємо кути, колір сірий і в Transparency вибираємо Soft Light. Виділяємо і групуємо. Інструмент текст. Тут натискаємо і пишемо Slow Living. Колір рожевий. Виділяємо Object Expand. Виділяємо разом з фотоапаратом і групуємо. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Object, Path, Offset Path. Об'єднуємо. Ще раз об'єднуємо. Змінюємо на білий колір і відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Групуємо. Інструмент Ellipse. Розмір 300 на 540. Колір рожевий. Інструмент пряме виділення і трохи підправляємо точки. Інструмент прямокутник. Намалюємо тут смужки. Колір світло-рожевий. Тепер, затискаючи Alt, тягнемо донизу. І далі Ctrl-D. Трошки піднімемо вгору. Виділяємо все разом. Інструмент Shape Builder, обрізаємо зайве. Виділяємо і групуємо. Інструмент Ellipse. Розмір 200 на 550. Затискаючи Alt, тягнемо донизу. Трохи звужуємо цю деталь. Виділяємо разом мінус верхній шар. Тепер нижні точки виділяємо і тягнемо вгору, заокруглюючи кути. Колір блакитний. Виділяємо і групуємо. Інструмент перо. Малюємо ось тут лінію. Переводимо в обводку колір сірий. Товщину ставимо 14 і заокруглені кінці. Виділяємо Object Expand Appearance, Object Expand. І в Transparency
Soft Light. Виділяємо, групуємо. Права кнопка миші Transform, Reflect. Відобразити по вертикалі, копіювати. Інструмент Еліпс. Переводимо в обводку. Інструмент Текст по контуру. Натискаємо на контур і пишемо Summer. Колір жовтий. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер текст прибираємо, пишемо Mood. Два рази натискаємо на інструмент тексту, вибираємо ось тут Flip і друге значення. Тепер ось за цю рисочку можна потягнути. І розміщуємо з цього боку. Текст розбираємо, Object, Expand. Групуємо все разом, Ctrl-G, і копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Object, Path, Offset Path. Так само об'єднуємо. Ще раз об'єднуємо. Колір білий. І інструмент Shape Builder, затискаючи Shift, об'єднуємо все разом. Відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. І групуємо. Так, ось це ще можна згрупувати. Ось такі наклейки у нас вийшли. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!